24 червня, у неділю четверту після П'ятидесятниці та свято ікони Божої Матері, іменований Достиноєсть, митрополит Вінницький і Барський Симеон разом з духовенством собору звершив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Вінниці. Thank you.
Під час відправи митрополит Симеон рукопоклав випускника Почаївської духовної семінарії Арсенія Коржевого у сан диякона. Після літургії архіпастир звернувся до вірян зі словами настанови, привітав усіх з Воскресним днем, а отця Арсенія з Хіротонією.